Швейна галузь – перезавантаження 2.0. У Хмельницькому пройшов швейний форум. Захід влаштували за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. Це вже другий швейний форум на теренах нашої області. Перший відбувся минулого року та мав успіх. У нас створили два кластери – перший – жіночого, другий – весільного одягу. Як правильно об'єднуватися, не втратити у кластері свою індивідуальність та при цьому бути ефективним і цікавить гостей з Кам'янець-Подільського. Аби почути відповіді на усі запитання, вони завітали на форум. Хочемо чомусь навчитися. Хочемо насправді, насамперед, перезавантажитися. Хочемо, щоб в нас все це вийшло, ну і йти з часом в ногу. У швейній галузі пані Тетяна працює вже понад 30 років. Вона відшиває весільні та вечірні сукні. Час диктує свої умови, каже кам'янчанка. Тому, аби її бізнес тримався на плаву, завжди потрібно тримати руку на пульсі. Хотілося б бути сильною групою і маємо наміри, бажання представляти свою продукцію в різних куточках світу. Саме експорт України Європи цікавить пана Едуарда. Він вже понад 20 років займається виробництвом верхнього дитячого одягу. Підприємство хмельничанина вже давненько частинка кластеру. Тепер шукають нові ринки збуту. Зараз шукаємо варіанти виходу на європейські ринки. Тобто готуємося виходити на експорт на Європу. Раніше ми експортували тільки в країни країн СНД. А ще хмельницького товару вдосталь на наших ринках. З року в рік місцевий виробник зміцнює свої позиції. Єдине, досить часто купуючи одяг, хмельничани і не підозрюють, що його відшили у рідному місті. Більшість власне того, що продається на хмельницькому ринку, воно зазвичай вироблено в Хмельницькому. Навіть якщо там, скажімо так, лейби інших міст чи інших країн. Але це, власне, більшість – це наше виробництво. Разом з тим, швейна галузь міста готова виходити на ринки Європи. Для цього є все необхідне – можливості, потенціал та, найважливіше, конкурентні переваги. У нас сьогодні є досить кваліфікована робоча сила, у нас сьогодні є можливості по відшиттю. Ми знаходимося досить недалеко від європейського кордону, тобто можна цей ринок так само освоювати. І, в принципі, наша продукція належної якості. Експорт за кордон та важливість кластерів – лише незначна частина того, про що йшлося на форумі. Говорили і про конкурентні переваги швейного бізнесу, а також нові можливості. Ми хочемо попробувати так звані шерінгові програми. Це коли люди по черзі можуть використовувати обладнання. Ми хочемо попробувати програми циркулярної економіки, тобто більше попрацювати з відходами, щоб зросли їхні доходи. А ще говорили про офлайн-магазини. Зараз чимало продукції продається онлайн. Втім, традиційну торгівлю ніхто не скасовував. У нас є дуже багато людей, які хочуть прийти, пощупати, поміряти, подивитись на якість товару, на якість продукту і взагалі на тих людей, які створюють цей продукт. Правильно облаштувати офлайн-маркет, каже пані Ганна, справжнє мистецтво. У першу чергу потрібно враховувати специфіку товару. Відпочинкові чи дитячі зони, до прикладу, або навіть елементарне частування кавою підходить не усім магазинам. Для сімейного магазину це ефективно, для магазину жіночого одягу дуже дорогого або, наприклад, білизну, то там такого не будуть сприймати. Тому краще робити акцент на специфіку роботи магазина. Облаштування офлайн-маркетів, експорт продукції, її якість та ще чимало аспектів. Аби бути рентабельними, хмельницьким швейникам потрібно враховувати усі. Для цього мають усе необхідне, починаючи від конкурентних переваг та завершуючи підтримкою влади. Швейна галузь – це буде локомотивом для самого міста Хмельницького, для Хмельницької області, для Поділля. І я би дуже хотів, щоб в Україні слово «столиця швейної галузі» асоціювалося з містом Хмельницьким. Тетяна Кукуріка, Павло Євтеміх, підсумки тижня, ТВ8+.